На базі Херсонського державного університету у рамках проєкту «Медіаполігон» відбулося засідання прес-клубу на тему «Для чого нам потрібні олешківські піски?». Чіткі відповіді на це та інші запитання дали експерти галузі, відомі екологи та науковці. Олешківські піски – це справжнє природне диво України. Унікальне і з екзотичною флорою та фауною. Та має природоохоронну цінність. Ось так виглядає наша пустеля. Саме тут можна побачити відкриті піски з барханами, які місцеві називають кучугурами, з оазісами, ящерками і квітами навесні. Іноді здається, що ти знаходишся в первозданному краї, коли немає вітрів, тихо, ані слідів, ані звуків. І ти відчуваєш, як дихає пустеля. Але не завжди такі ландшафти ви можете побачити. Під дією вітру ландшафти змінюють свою форму, і природа малює нам отакі от візерунки. Олешківські піски щороку відвідує все більше туристів. Лише з початку цього року на території Національного природного парку провели майже 200 екскурсій. Сьогодні Олешківські піски – це унікальний об'єкт природи і історії півдня України. Створення парку, його діяльність – це великий внесок у справу охорони природи, переконані експерти. Особливостями флори є велика кількість бареальних видів, тобто бареальні – це північні види рослин, які не характерні для нашої місцевості. Деякі з них зустрічаються тільки в Олешківських пісках. Високий рівень ендемізму і велике представництво рідкісних видів, які охороняються. Також екологи поділилися своїми подальшими планами, зокрема збільшенням загальної території – з 10% до 17% від всієї площі Херсонщини. Надіємося, що у нас все вийде, ми розширимо територію, збережемо ці всі унікальні види, комплекси, угруповання, які занесемо до Зеленої книги України, які є на території парку поза його межами, які ми також скоро будемо охороняти. А ще саме Олешківські піски визнано одним із семи чудес України. Національний парк було створено у 2010 році. Його унікальність в тому, що це одна з найбільших піщаних територій Європи.